Українців Афанасьєва і Солошенка обміняли на одеських організаторів і учасників так званої Народної ради Бесарабії Олену Гліщинську і Віталія Діденка. Діденко, головний редактор одеського видання «Інфоцентр», торік у вересні дістав 3 роки за звинуваченням у сепаратизмі. Напередодні був помилуваний указом президента і сьогодні доправлений до Росії. Туди ж відлетіла і журналістка Олена Гліщинська, яку теж затримали у справі Народної ради Бесарабії. Вона була в СІЗО, але вчора суд скасував їй запобіжний захід тримання під вартою. І вона теж у Росії. Народна рада Бесарабії, за словами голови СБУ Василя Грицака, це проект російських спецслужб, мета якого була відрізати південь Одещини від України та проголосити там незалежну Бесарабію. Йдеться про торішні події.